воскрес. Знаєте, я завжди так думала, чи можна розмовляти, вести бесіду з людиною, якій ми не довіряємо, в якій не віримо. Мені здається, що це не має жодного сенсу. Це просто марна трата часу. Як можна усміхатися, дивитися в обличчя і розмовляти з кимось, хто нам байдужий, або ми просто не віримо, що ця людина здатна відповісти на потреби хоча б нашого серця? Чи можна молитися, не довіряючи Богу? Мені здається, що ні. Бо якщо Ісус назвав нас своїми приятелями, друзями, а книга приповідок каже, що хто друга знайшов, той скарб знайшов. І справжній друг – це ліки для серця. Ісус назвав нас своїми друзями. І якщо Ісус є для нас другом, то хіба можна йому не довіряти? Мій рідний дядько мав таку хворобу очей, коли йому відклеїлася сітківка. Пройшов аналізи у Києві, в інституті ока. Йому призначили операцію. Але у часі між аналізами і операцією, це було десь місяць часу, ми молилися за нашого дядька, дуже молилися, тому що він великими кроками втрачав зір. І коли він приїхав на операцію, то перед операцією йому востаннє дослідили око і зібралося цілий консиліум лікарів у Києві, тому що ці професори медицини ніколи не бачили людини, в якої сітківка сама приклеїлась до ока. А інший мій дядько захворів на рак. 4 рази підтверджувалися аналізи, що в нього рак. А ми не переставали молитися. І в останню мить, бо Господь Бог завжди діє за 5-12 вночі, виявилося, що раку в нього немає. Мій рідний дідо помирав на операційному столі. Вижив. Приїхав в палату священник. Вперше за 70 років посповідав мого діда. Діда віддали додому, щоб спокійно собі помер. А ми продовжували молитись. Бог зцілив мого діда, він ще жив 12 років, щодня молився і приступав до таїнства. Для чого я це говорю? Це тільки маленькі фрагменти з мого життя і життя моїх друзів. Хочу вас переконати в тому, що Бог є нашим приятелем. І якщо ми йому довіряємо, то він слухає нас дуже уважно. І відповідає на наші молитви набагато дивовижнішим чином, ніж ми могли би собі це уявити, чи навіть якось там запланувати. Для Бога немає нічого неможливого. І коли ми дійсно звертаємося до Нього радісно, нормально, невимушено, без жодних формалізмів, без жодних закостенілих схем, як до справжнього, найкращого і найближчого приятеля, то в нашому житті творяться неймовірні речі. І все, що по-людськи неможливе, повірте, знаю, що кажу, стає дуже і дуже можливим. Я вам бажаю удачі. З Богом! Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.